У вересні відбувся перший етап турніру «Вундеркіндер», який організувала об'єднання «Самопоміч». Тоді у фінал вийшло 6 команд представників тернопільських шкіл. У жовтні провели районний етап турніру, відтак відібрали ще 6 кращих команд Тернопільського району. Сьогодні школярі змагалися за звання кращого у фіналі. Перший етап – це відбуватися щодеколи, пізніше відбуватимуться хрестики, нулики, 5 в ряд, це є дуже складна гра, якщо чесно, і фіналом це буде брейн-ринг. Кожна з етапів буде мати свого переможця, потім сума балів за перемогу в кожному конкурсі буде сумуватися і підбиватися загальний результат. Переможці будуть нагороджені, зокрема, будуть грамоти, будуть призи від наших партнерів і ще планується кубок в команді, який буде переходити з року в рік іншій команді переможців фіналу. До таких змагань школярі готуються ретельно. Готуємося ми до них традиційно, ми збираємося своєю командою, розглядаємо певні питання, там, типу що де коли, звичайні інтелектуальні запитання. Для нас такою незвичним етапом в даному конкурсі є хрестики-нулики, тому ми приділяємо увагу більше цьому виду змагань. Мета турніру – популяризувати серед школярів інтелектуальні ігри, каже депутат Тернопільської міськради від «Самопомочі» Олег Нитка. В сучасних умовах підтримка освіти, науки – це є одним з пріоритетних завдань, тому що, власне, то покоління молоде, воно може стати в тих складних умовах, які зараз є в Україні, воно може стати тим каталізатором і тою рушійною силою, яка зможе змінити і зможе подолати ті виклики, які на сьогоднішній день стоять перед нашою державою, як в економічній сфері, так і в освітній. Об'єднання «Самопоміч» реалізовуватиме освітні та соціальні проекти і надалі.